Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про особливості вирішення судами двох процесуальних питань, пов'язаних з виконанням судових рішень. Перше про виправлення помилки у виконавчому документі. Друге про визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню. У практиці трапляються випадки, коли при видачі судом виконавчого документу у ньому допускається помилка, яка перешкоджає подальшому належному виконанню рішення. Це може бути, наприклад, граматична помилка у прізвищі стягувача чи божника, або ж описка арифметичного характеру. Такі помилки потрібно виправляти. Вони є підставою, за якою стягувач або божник ініціює перед судом вирішення спеціально визначеного процесуальним законодавством питання про виправлення помилки у виконавчому документі. Складнішими є підстави для визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню. Усіх їх можна поділити на три групи: перша група. Це насамперед звичайна помилкова видача самого виконавчого документа. У судовій практиці поширеним випадком є видача виконавчого документа за рішенням, яке не набрало законної сили за відсутності підстав для негайного виконання. Помилковою вважається також видача виконавчого документа за судовим рішенням, яке не підлягає примусовому виконанню, двічі з одного і того ж питання, у разі віднайдення оригіналу виконавчого документа вже після видачі його дублікату тощо. Друга група підстав. Це добровільне виконання рішення суду боржником чи іншою особою поза межами виконавчого провадження. Наприклад, боржник за рішенням суду не очікував процедур примусового виконання, а добровільно сплатив борг безпосередньо стягувачу. У цьому випадку виконавчий документ визнають таким, що не підлягає виконанню, а це запобігає повторному виконанню рішення вже у межах процедур виконавчого провадження. Третя група підстав це обставини, які виникають після винесення рішення судом та які припиняють обов'язок боржника виконати рішення суду повністю або частково. Наприклад, після того, як суд виніс рішення про знесення самовільно побудованого будинку, цей будинок був прийнятий в експлуатацію. Або ж кредитор, на користь якого рішенням суду стягнуто борг, простив цей борг боржнику. Зауважимо, що підставою для визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню. Не можуть бути обставини, які існували на час винесення судового рішення. Пам'ятаємо, що суд під час вирішення цього процесуального питання не перевіряє законність обґрунтованість судового рішення. Факти, які існували на момент винесення рішення суду, та свідчили про відсутність у боржника матеріально-правового обов'язку, є підставою для перегляду рішення у визначених законом порядках, наприклад, в апеляційному чи за нововиявленими обставинами. Виправлення помилки у виконавчому документі чи визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню, здійснює суд, який видав цей виконавчий документ за заявою стягувача або божника. Необхідно розуміти, що виправленням помилки у виконавчому документі переважно захищаються права стягувача. У зв'язку з цим саме він переважно ініціює вирішення питання про виправлення помилки. Натомість визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню. Насамперед захищає права боржника від необґрунтованого стягнення. Відповідно ініціатором вирішення цього питання є переважно боржник. Суд розглядає заяву стягувача або боржника у десятиденний строк з дня її надходження у судовому засіданні з повідомленням стягувача та боржника. Неявка цих осіб не є перешкодою для розгляду заяви. До розгляду заяви суд має право своєю ухвалою зупинити стягнення за виконавчим документом або заборонити приймати виконавчий документ до виконання. За наслідком розгляду заяви про виправлення помилки у виконавчому документі або про визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконання, суд постановляє ухвалу. У разі обґрунтованості заяви та за умови часткового або повного виконання рішення суд задовольняє заяву, а також може стягнути на користь боржника Безпідставно одержане стягувачем за виконавчим документом. Ухвалу суду за наслідками розгляду цих питань можна оскаржити відповідно до загальних правил оскарження ухвал, визначених процесуальним законодавством. Після того, як ухвала суду набирає законної сили, помилка у виконавчому документі вважається виправленою, а виконавчий документ таким, що не підлягає виконанню повністю або частково. Наслідок визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню, це і винесення виконавцем постанови про закінчення виконавчого провадження. У цьому разі виконавчий збір не стягується, а стягнутий виконавчий збір підлягає поверненню. Отже, сьогодні ми дослідили особливості виправлення помилку в виконавчому документі та визнання виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню. Ми дізналися про підстави, юрисдикцію та процесуальний порядок вирішення цих питань. До зустрічі у наступній лекції.